Компанія «Спектр Агро» – це потужний дистриб'ютор найвідоміших в Україні та світі виробників посівного матеріалу, засобів захисту рослин, мінеральних добрив, а також сільськогосподарської техніки. Крім того, «Спектр Агро» реалізовує мікродобрива власного виробництва під торговою маркою «Спектрум». Про те, що компанія пропонує сьогодні, її спеціалісти розповіли під час Дня поля, що відбувся 29 серпня у Вінницькому районі. Зібрання провели спільно з ключовим партнером – компанією КВС «Україна», фахівці якої розповіли про гібриди, які щойно з'явилися на ринку. Йшлося і про переваги машин і агрегатів, які реалізовує компанія «Спектр Агротехніка». Загалом «Спектр Агро» – це компанія, в якій підхід до кожного партнера особливий. Ми стараємося продавати не просто продукт, а ми стараємося продавати технологію. Тобто наше головне завдання стоїть не привести клієнтові насіння чи добриво, а привести йому технологію, допомогти йому виростити врожай і для того, щоб він був з прибутком. Ми підходимо лояльно абсолютно до кожного спеціаліста, до кожного господарства і дивлячись на його фінансові можливості, ми досить потужно кредитуємо аграрний сектор. І з нашого бізнесу 40-50% – це є кредитні ресурси, які ми направляємо на кредитування аграрного сектору. На День поля, що пройшов на базі товариства «Ольга» Вінницького району, з'їхались аграрії з Вінницької, Житомирської, Тернопільської, Хмельницької, Рівненської, Одеської, Черкаської областей. Зважаючи на велику кількість учасників, їх поділили на дві групи. Поки одна оглядала техніку, інша знайомилась із особливостями гібридів компанії КВС та результатами застосування мікродобрив торгової марки «Спектрум». Нова лінійка гібридів від КВС – це гібриди з підвищеною стійкістю до стресових факторів. Більшість із них мають зубоподібний чи зубовий тип зерна. Ці гібриди мають близько 310-320 грам, маса 1000. І також вони мають свою особливість, що ремонтантні, гарно переносять посуху. Врожайні. Гібриди від КВС придатні для всіх технологій вирощування, мають потужну вологовіддачу та стійкі до посухи. Ми стоїмо якраз біля нашого нового гібриду Kerberos, який має, як ви бачите, зубовидний тип зерна, який має 14-16 рядів і потенціал врожайності має до 18 тонн. Також тут представлені наші новинки гібриди Unique Dente, це КВС 2370, 2323 та гібрид Canyons. Це гібриди, скажімо, розраховані зараз на даний час для важких погодних умов. Через те, що ми стикаємося кожен рік із дефіцитом вологи та високими температурами. Якраз ці гібриди можуть забезпечити високий врожай. В аграріїв, як завжди, запитань безліч. На всіх них дали відповіді фахівці КВС та її офіційного дистриб'ютора компанії «Спектр Агро». Організатори Дня поля розповіли про результати технологічних випробувань на кукурудзі. Потужна селекція у поєднанні з правильно підібраною технологією із застосуванням мікродобрива торгової марки «Спектрум» забезпечили прекрасний результат. Добрива для позакоронного обживання – це необхідність, забезпеченість сільськогосподарських культур під час вегетації мікроелементами. Ну а власне мікроелементи – це як каталізатор засвоювання основних поживних речовин з ґрунту, з повітря. Тобто це як вітаміни для людини. Ми закриваємо цими добрами всю лінійку сільськогосподарських культур. Виробляємо ми їх в Англії на заводі Headland, це підрозділ кемінова-хімічної компанії, тобто вони є 100% іноземного походження. В Україні ми ексклюзивно їх реалізовуємо. Аграрії обговорювали різні підходи до вирощування кукурудзи, як із фахівцями КВС і «Спектр Агро», так і з колегами. У фермерському господарстві «Агроінвест» мікродобрива «Спектрум» вносять уже не один рік. Ви на всі поля вносите ці добрива? Соняшник, соя, кукурудза. На всі посіви? Так. І зернові теж. Тобто маєте прибавку по всіх культурах? Так. Да. Менеджер «Спектр Агро» – наш надійний помічник, який глибоко орієнтується в сучасних технологіях аграрного виробництва, каже заступник директора Уманського тепличного комбінату Микола Кочубей. В основному ми з ним працюємо по мікродобривах. В принципі, враження дуже позитивне. Чому? Тому що ми бачимо прибавку і бачимо хороший ріст рослин. Ну і хороша організація, і доволі доступні ціни,
І саме основне, навіть не це, те, що він цікавиться полем, приїжджає разом зі мною, обходить поле, ми робимо дослідження і коригуємо ці всі результати. Ну, бункер покаже, як кажуть, осінь покаже. Ну, ми вже бачимо хороший урожай соняшника і хороший урожай кукурудзи. Дякуючи тому, що ми застосовували іменно оці англійські добрива «Спектрум», у нас були два поганих поля, ми зробили на одному полі експериментально додатково ще один обробіток мікродобрива і отримали урожай, в принципі, там, де ми мали взяти шістерку, ми взяли 7,3. В загальному ми під 8 тонн на цьому витягуємо. А ще плануємо десятку. Він не менеджер, який приїхав, запропонував і в'їхав, а він консультант і провідник, який має знання і, в принципі, практичний досвід. От таке поєднання у нас. На сьогодні компанія «Спектр Агро» має 20 представництв по Україні. Співпрацюють із нею понад 2,5 тисячі господарств – від великих агрохолдингів до найменших фермерських. Довіра, співпраця, хороша у них продукція і саме краще – це порядні менеджери. Ну і, звичайно, керівництво. Ну і не тільки мені, багато моїх колег теж задоволені цією компанією, тому що там досвідчені фахівці. І ще одне немаловажне для особливо малих фермерів, що вони ще надають кредити. Тому що сьогодні в банках кредити взяти малим фермерам, ми то їх беремо без проблем, а малим фермерам це немає що закласти в залог і так далі. Треба чогось, передзвонив, то на ранок вже є. І ми працюємо так. Так само перепакові, так само є по засобі, як застиху, по мінеральних добрив. Це надійні компаньйони, які як планово нас забезпечують насінням, так і в скрутний час, в скрутну хвилину. От там, якщо десь щось якийсь пересів зробити, чи хтось підвів з поставщиків інші, то вони завжди в нас під боком, що у Вінниці, що по Хмельницьку приходять і взаєморозумінням підходять до вирішення всіх наших питань. Самі вигідні і ціни, і самі вигідні умови, і лояльні підходи до розрахунків у них, тому багато в чому це впливає на нашу співпрацю з ними. Вони професіонали, вони знають справу. Ми працюємо з ними від хімії до насіння, від таких днів поля. От люди іскрені, вони розказують, як є, щоб ми заробляли гроші. Представили учасникам Дня поля і сільськогосподарську техніку, яку реалізовує підприємство «Спектр Агротехніка». Чеський компактомат шириною захвату 8 метрів – прекрасний помічник для господарств, що працюють за класичною технологією. Це надзвичайно надійний агрегат, швидкість роботи якого може сягати 12 кілометрів за годину. Про сапна сівалка просим виробництва групи компаній «Ківонь» підійде для посіву за традиційною та мінімальною технологією. У фермера Володимира Ткаченка така є. Ідеальний висів, ідеальна розкладка на гектарі, на одну глибину і, відповідно, схожість дозрівання і збирання. Оце машина зробить свою роботу. І по грошах вона, така буде говорити, середня ціна є між такими брендовими компаніями, як John Deere, там Кінза. Характеризується ця сівалка тим, що висів здійснюється за допомогою дводискових сушників із приземним зусиллям до 200 кілограмів і вакуумною камерою, що обертається разом із висівним диском. Подрібнювач рослинних решток має горизонтальний ротор, що забезпечує високу швидкість обертання. Крім подрібнення, мульчувач має функцію розкидання решток. Розкидач добрив, якого представили гостям, має об'єм 1500 літрів. Робоча зона в нього із нержавіючої сталі. Для зручності у регулюванні та обслуговуванні розкидач має відкидний бункер. Глибокорозпушувач бренду «Ківонь» із подвійним гончатим кутком може належним чином обробляти ґрунт на глибину до 60 сантиметрів. Причіпний оприскувач «Харді» об'ємом 3000 літрів, який має 24-метрову штангу, оснащену маятниковою підвіскою, що самостабілізовується, завоював високу довіру в багатьох господарників, а самохідний оприскувач моделі Альфа Ево вразив багатьох своїми характеристиками. Наприклад, бак у нього на 4100 літрів, а 30-метрова штанга з повітряною підвіскою забезпечує високоякісне оприскування навіть у вітряну погоду. Спеціально підготовлені менеджери, оперативна доставка посівного матеріалу, засобів захисту і добрив, індивідуальний підхід до кожного партнера, кредитування – це лише частина факторів, які спонукають аграріїв до співпраці з компанією «Спектр Агро». А наприкінці Дня поля на учасників чекала цікава розважальна програма та розіграш подарунків.